Вже з 1 вересня першачки вчитимуться за новою концепцією Міністерства освіти «Нова українська школа». Це вже не пілотування, це вже не експеримент, це вже початок роботи. Реформу прийняли 2 роки тому, спочатку на освітянській колегії. Згодом її підтримав й уряд. Основна мета реформи – навчити дітей вміти застосовувати свої знання на практиці, критично мислити, а головне – не боятися висловлювати свою думку. Для нас більш важливо навчити учнів ставити питання, ніж давати відповідь. А якщо давати відповіді, то обґрунтовувати, і це має бути відповідь їхня, з їхнього розуміння, з їхніх цінностей і ставлень, тому що другий елемент, крім компетентності, це є цінності і ставлення. І ми говоримо про школу партнерства, ми говоримо про гідність як учня, так само гідність вчителя. У зв'язку з реформою уряд виділив 3 мільярди гривень на модернізацію навчання. За ці кошти планується навчати вчителів, в тому числі і тих, хто працює зі школярами з особливими потребами, закупити нові меблі, обладнання. 1 мільярд гривень виділений спеціально під нову українську школу, 400 мільйонів на дидактичні матеріали, 200 мільйонів на придбання, ми це називаємо фабрика друку, це є комп'ютер, це є принтер, це є ламінатор. 900 мільйонів – це кошти пішли на автобуси, понад 400 з мільйонів на кабінети проднично-математичні для шкіл, які мають цей профіль. Що стосується вчителів, то зі зростанням мінімалки на 11% зросте їх заробітна плата. Для вчителів перших класів, вчителів української мови у школах нацменшин, директорів та заступників, які відповідають за початкову школу, чекає мінімальна надбавка 20%.